львівській духовній семінарії Святого Духа відбувся благодійний банкет «Різдвяна просфора». Захід організували на честь 56-річчя єпископа Чекаського Української греко-католицької церкви Венедикта Алексійчука. Благодійну подію розпочали молебнем та діленням просфори. Ми крайні рідко цінуємо людей, яких маємо. Остаточно ми так і в народі кажемо. Кого ми цінуємо? Кого втратимо? І це є парадокс, що треба когось втратити, щоб поцінувати. Ми зараз це переживаємо не раз в часі війни. Коли людей, яких ми знали, близьких, рідних, втрачаємо. І згадуємо, коли останній раз їх бачили. Але важливо цінувати кожну мить свого життя, цінувати кожну зустріч, кожну подію. Тому цінуємо, що цей Бог, що Бог дарував нам сьогоднішній день, що ми можемо разом з Господом і один з одним провести цей день в спільній нашій просторі. Хай Господь нас всіх благословить. Христос рождається. Цьогоріч благодійний захід проводять вже всьоме. Зібрані гроші спрямують на стипендії для семінаристів. Їх зможуть отримати майбутні священики, які є сиротами, з малозабезпеченої сім'ї, а також ті, хто має високі успіхи в навчанні. 7 років тому у нашій семінарії відбувався ювілей – святкування 50-ліття владики Венедикта Алексійчука. І, власне, його ідея полягала у тому, щоб зібрати 50 стипендій для 50 потребуючих семінаристів. І ця добра ідея стала вже доброю традицією, адже кожного року в стінах нашої семінарії ми збираємо благодійників, тих, які готові підтримати потребуючих семінаристів. І навіть сьогодні ми маємо 240 благодійників, які прийшли для того, щоб розділити радість святкування Різдвяної просфори, бути разом з Великою Венедиктом і підтримати потребуючих семінаристів. Ця добра справа стала доброю традицією. Отже, це вже є Божа справа. Фінансування відбувається в різних форматах – від покриття одного місяця навчання і проживання до повного курсу. Цього навчального року стипендію отримали 37 семінаристів. Кошти під час благодійного заходу збирали у форматі відомої народної гри «Караоке на Майдані». Серед семінаристів їх питали про їхні покликання. І більше 70% семінаристів сказали, що їм хтось зі сторони сказав, що вони могли бути добрими священниками, могли б служити Богові, церкві. Вони самі то не подумали. Ігор також не думав, що він може робити караоке в семінарії. Але я подумав, що ви мені. Священники, семінарісти, їхні дружини, їхні сім'ї, просто ті, хто прийшов сьогодні в семінарію, вони з народ правильно. Відповідно, вони всі можуть співати. Це прекрасна гра. Дякую вам за запрошення. Я зможу сказати ще дві речі, коли закінчу. Я дякую Львову за те, що Львів прихистив багатьох біженців, серед яких 2 місяці був і я. Спасибі вам велике всім. Я дякую вам за запрошення, вже казав. Я дякую нашим бійцям, які зараз напередку. Слава Україні! Спасибо. Щоб летів на вільних крилах, на кичере, і Дніпрове, і Дізгас, де моя мина, під час благодійного банкету зібрали понад 820 тисяч гривень на розвиток стипендіальної програми для майбутніх душпастерів. Серед меценатів – представники влади, підприємці, науковці, митці, священники, випускники семінарії. Семінаріст – він не просто студент. Він студент, який вже з молодості прийняв важке рішення посвятити своє життя не просто самореалізації, не просто кар'єрі, не просто пошуку якихось нових звершень в житті. Семінарист обрав тернистий шлях, який називається служіння Богові, людям. Шлях дуже шляхетний і шлях, котрий вимагає високого рівня посвяти. І я вважаю, що цей шлях можемо їм трошки полегшити в той спосіб, що вони не мусять шукати ще
як цю ж дорогу в гори ще самим собі оплатити. Боже, як це прекрасно, коли ти не знаєш, як вчинити, і коли тобі буває сумно чи радісно, ти знаєш, що можна піти до церкви і попросити духовної розмови або прийти на сповідь і отримати належну, гідну відповідь, натхнену Святим Духом. Це щастя. Я вкладаю в майбутнє своїх дітей і внуків, і правнуків, коли в нас будуть гарні семінаристи і в майбутньому священники. В нас все буде прекрасно, бо без Бога ані до поворога. Сестро, не знаю, де ви її одягнете, але вона ваша навіки. Я сама була студенткою Українського католицького університету, Богословського факультету, а згодом мій університет скерував мене на навчання до Лівану, де я проживала 11 років, мала прекрасний досвід, і хтось інший мене підтримував фінансово. І завдяки іншим людям я змогла здобути свою освіту і зараз служити своїй церкві, взагалі українському народу, не обов'язково тільки в церковних структурах. Це дуже важливо нам підтримувати одні одних. Тим більше семінаристів, які мають дари, хочуть навчатися, мають відчувають своє покликання. Ми зобов'язані їх просто підтримувати.